книжки. І яка різниця, що донедавна їх чули лише стіни керченських гаражів і випадкові перехожі. Вони вже зробили перший крок на зустріч долі. Прийшли на шоу «Україна має талант». Гурт «Мінус 300». Ніч безсонна, яку ми провели з своїми колегами, вона все-таки не тронула мої мозги, і я сказав правду. Ти в півфіналі. Погоджуєшся? Чесно, у мене був шок. Я не знав навіть, що робити. Але потім, коли я осознав, то було просто... Зробили це. У нас тепер 4, да. Просто супер. Юра у нас единственный парень с музыкальным образованием. А мы втроем, я, Артем и Сережа, мы повара вообще по образованию. На самом деле я пришел устраиваться на автослесаря. Смотрю, девчонки стоят, оп, туда, раз, просто раз. С одной, со второй заговорили что-то, ля-ля-ля, вы на кого? Мы на поваров. Я вот так с ней заговорился, и, короче, дошли вот эта вот очередь до меня. Что, на кого? Я... Повар. И все. Так что мы не только на гитарах играем, мы еще с собой борщи варим. Мы играем у меня на районе, на остановке институт, ну это там в Керчи. Выходим просто-напросто куда-нибудь в город, да и вообще где нам удобно, в парк какой-нибудь. Просто садимся и просто играем в свое удовольствие, поем. На самом деле, вообще, как бы, вот так, если даже подумать, просто на минутку представить себе, сколько народа тебя увидит. Это же в голове не укладывается. Это же круто. Круто, но это в голове не укладывается. Это то, чего ты, знаешь, мы хотели. В прямом эфире, да, это то, что мы хотели, но как-то вот даже если это представить, то есть, какая масса народа, все смотрят на тебя, все это в прямом эфире. Нестримно відверті і безкомпромісні. Ця сцена чекала на таких героїв. Гурт «Мінус 300».
Класно, хлопці, класно, Андрію. Я прийду на ваш концерт. Скажете, де буде? Ну, все залежить від того, як сьогодні все закінчиться. Але знаєте, я дуже щаслива, що ви на цій сцені, що сьогодні ви на цій сцені. Ми теж дуже щасливі, на самому деле. Я вже за вас, але в нас є трійця суворих суддів і глядачі. Побачимо, що вони скажуть. Слава. Послухаємо. Ну, во-первых, мне очень хотелось бы, чтобы этот жанр прорвался в наш проект. Он очень сложный. Альтернативный рок – это все-таки такая не очень популярная история. И, естественно, представителям этого жанра всегда трудно бороться в подобных проектах. Я рада, что вы на этой сцене, что вы все-таки прорвались. Прямые эфиры, поздравляю, это маленькая победа, наша общая. Что касается сегодняшнего выступления, то песня, на мой взгляд, очень классная. Во-первых, ее многие любят, это уже правильный ход. Во-вторых, вы исполнили ее очень классно, как мне показалось, но немного меня огорчили тем, что что-то вроде вот вы классно поддались своему желанию здесь выступать, и искренне вам нравится здесь выступать, а вот в песню как-то вроде еще не влюбились. Вот ребята, музыканты, да, Андрюш, ну, кроме тебя, как солиста, вот они, по-моему, выкладывались, то есть там бубен вообще, по-моему, ты его рвал на тряпки, там его было много. Вот, чуть-чуть, мне кажется, ты не добрал именно в самой песне, ну, как бы не было личного отношения. И еще раз говорю, жанр трудный тебе и твоим ребятам намного сложнее, чем остальным участникам. Он не трудный на самом деле. Нет, он трудный для нашего зрителя. Поэтому, возможно. Чтобы зрителя влюбить, надо максимально. Ой, в общем, як на мене, совсем не складний для глядачів, правда ж? Ну, в любом случае, я надеюсь, что Оксаночка, ты права, и зритель будет за вас голосовать, потому что мне вы очень нравитесь, вы симпатичны. Спасибо. Вы нам тоже. На головну сцену Украины. Слава! Это уже победа. Я считаю, что это уже победа. Шлях. Мы первая рок-группа, которая пришла за 3 сезона. Влада. Это уже для нас победа. Это круто. Дело в том, что наш номер буквально изменили утром. Жвачка во рту. Нет. Я прикусил губу. Это он так нервует. Я уже его разве в 10 говорила про это. Это у меня так переживание. Хорошо. Ребят, в любом случае, молодцы. Спасибо вам за ваше выступление. Спасибо. Давайте послушаем Влада. Влада. Мне слушать было очень приятно. Может быть, где-то хотелось больше инструментов, но это у вас впереди еще. Вот на сегодняшний день более чем достаточно, на мой взгляд. Справились абсолютно и порадовали меня. Если мы пройдем дальше, больше инструментов будет. И даже, ну просто будет даже, звук. Даже будет. Я обязательно. Я мы обещаем. Я бачила. Это классно. Барабан. А я почему-то вам верю. Дякуємо, Игорю. Для тих, хто не в курсі, що співався відомий хіт Адама Ламберта «Чого ти хочеш від мене?». Да. Ми знаємо, чого ви хочете від глядачів, визнання ще більшого, ніж воно вже є. Оригінальна акустична версія, мені подобається тембр твого голосу, і, в принципі, я тут з Славою не згоден, ти щиро співав, ну, мені сподобалось, серйозно. Проблема лише, знаєш, в чим? Пісня дуже популярна. Я тут заглянув в інтернеті, в Ютубі її скачували, дивилися більше ніж 6 мільйонів разів, і декілька десятків тисяч, напевно, було глядачів з України. І проблема в тім, ті, хто люблять цю пісню Ламберта, як вони віднесуться до того співу? Тих, хто позитивно віднесеться, якщо буде більше, то вам цього досить, щоб пройти далі. А от якщо вони подумають, та ні, щось у Адама крутіше,
тоді я вам, звичайно, не заздрю. Але я сподіваюся, що вас зрозуміє глядач, який дивиться Україна Метал. Ігор, я не думаю, що треба порівнювати наших хлопців із Адамом нещасним Адамом Ламбертом. Хто знає цього Адама? Де він? Хто він? Що він? От хлопці із Керчі, розумієш? Вони прийшли і заспівали. Ні, але за пісню, правильно сказали мої колеги, вдалий вибір. Треба було співати відому пісню, а не так, як робили деякі свої пісні. А свої пісні, знаєте, з першого разу складно. Молодці. Дякую. Висловитися залишилося останньому, проте найголовнішому судді, нашим глядачам. Отже, якщо проникливість і відвертість цієї компанії вам до душі, голосуйте за них за телефоном 0900 102 008 та надсилайте смс кодом 08 на номер 3399. Телефонні лінії для голосування будуть відкриті одразу після 10-го сьогоднішнього виступу. Чекати залишилося недовго. Андрію, хлопці, я вам дякую. Я наче на концерті побувала. Щасти вам сьогодні. Це був гурт «Мінус 300». Звання найталановитішого вже готовий вступити найстарший півфіналіст з усіх трьох сезонів шоу «Україна має талант». У свої 74 роки він не відсиджується на лавці, не шкодує про те, що лишилося у минулому. Він завзято танцює.